У Києві на Подолі було колись, і ніколи не вернеться, що діялось, не вернеться сподіване, не вернеться. А я, брате, таки буду сподіватись, таки буду виглядати, жаллю серцю завдавати. У Києві на Подолі братерська наша воля, без хлопа і без пана, сама собі у жупані розвернулася весела, оксамитом шляхи стеле, а євдабном застилає і нікому не звертає. У Києві на Подолі козаки гуляють, як ту воду цебром відром вино розливають. Льохи, шинки з шинкарями, з винами, з медами закупили запорожці та й тнуть коряками. А музика реве грає, людей звеселяє, а із братства те бурсацтво мовчки виглядає. Нема голій школі волі, а то б догодила. Кого ж то там з музикою люди обступили? Червоних штанях оксамитних матнею вулицю мете іде козак. Ой, літа, що ж ви творите? На то теж старий ударив за каблуки, аж стала курява. От так, та ще й приспівує козак. По дорозі рак, нехай буде так, якби мені молодиці посіяти мак. Дам лиха за каблукам, дам лиха за каблам, останеться й передам. А вже ж тії за каблуки зазналися лиха й муки. Дам лиха за каблукам, дам лиха за каблам, останеться й передам. Аж до межи гірського спаса дотанцював сивий, а за ним і товариство, і весь святий Київ. Дотанцював аж до брами, крикнув: «Пугу! Пугу! Привітайте, старі ченці, товариша з лугу!» Свята брама очинилась, козака впустили, і знов брама зачинилась. Навік зачинилось козакові. Хто ж то сивий попрощався з світом? Семен Палій, запорожець лихом недобитий. Ой, високо сонце сходить, низенько заходить. Довгий рясь по келії, старий чернець ходить. Іде чернець у вишород на Київ дивитись, та посидить на пригорі, та хоч пожуритись. Іде чернець дзвінковую у яр воду пити, та згадує, як то тяжко було жити в світі. Іде чернець у келію між сіни німії, та згадує літа свої, літа молоді. Бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою старий чернець далеко літає. І тихнуть Божі слова у келії, неначе в січі, братерство славне ожива. І сивий гетьман, мов сова, ченцеві заглядає в вічі. Музика, танці і бердичів, кайдани брязкають, Москва, бори, сніги і Єнісей, і покотів.
котились із очей на рясу сльози. Бий поклони і плоть старечу усмиряй, святе писання читай, читай, читай і слухай дзвони, а серцеві не потурай. Воно тебе в собі рводило, воно тебе весь вік дурило, приспиш його і занехай свою борзну і пастопщину, загине все, ти сам загинеш, і не згадають, щоб ти знав. І старець тяжко заридав. Читать писання покину, ходив по келії, ходив, а далі сів та й зажурився. Для чого він на світ родився? Свою Україну любив. До утрині завив з дзвіниці великий дзвін. Чернець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв і за Україну молитись старий чернець пошкандибав.